завершено планові канікули, продовжені канікули, і з сьогоднішнього дня перші четверті класи закладів освіти вийшли на очне навчання. За бажанням батьків, частина класів повністю пішла на дистанційно, таких класів в Одесі 26, і в кожній школі створено на кожній паралелі групи для дистанційного навчання для тих батьків, які вважаються необхідним залишити дитину вдома. За нашими підрахунками, таких небагато, 1-2 дитини в класі, але в кожній школі такі групи вже створено. Крім того, в нас навчається очно 75-та школа як спеціальний заклад освіти, який за постановою повинен навчатися очно. Всі інші 5-11 класи в нас навчаються сьогодні дистанційно. 310-й НВК – це єдиний заклад, який на сьогодні підтвердив 100% вакцинацію педагогічних і інших працівників закладу освіти. Середній показник вакцинації по галузі освіти сьогодні вже 95%. Ми дуже уважно стежимо за захворюваністю педагогічних працівників. За тиждень у нас багато що змінилось. Вийшли на роботу ті, хто хворів. 113 педагогів сьогодні в нас нараховано тих, хто хворіє на COVID-19. На сьогоднішній день ми дуже чекаємо на опалення. Воно дуже швидко йде. Хочу відмітити, що за вихідні більша частина закладів освіти підключена. Це вже 176 садочків та шкіл. Ще 102 заклади на зв'язку з Анною Іванівною сьогодні і завтра нам обіцяють, що будуть підключені до опалення. Харчування дітей, які сьогодні в школі, ми розпочали за графіком. Всі продукти завезені, все необхідне для дезінфекції в закладах освіти є.